В Україні запрацювали новації щодо отримання посвідчення водія. Зміни стосуються порядку складання теоретичних та практичних іспитів. Відтепер основними нововведеннями є, по-перше, збільшення терміну для повторної здачі іспитів. Тобто, якщо людина, на жаль, не склала іспит, не була готова до теоретичного або практичного іспиту, допустила більше, ніж дозволена кількість помилок, то тепер наступного разу вона зможе здати іспит через 10 днів, тобто на 11-й день. Відтепер кандидати у водії мають більше 3 спроб для складання практичного іспиту протягом 2 років. Що стосується теоретичних іспитів, то так само є безлімітна кількість для складання цих теоретичних іспитів протягом 1 року. Також відбувся ряд змін у сфері реєстрації транспортних засобів. Перша новація стосується, перш за все, роботи автосалонів. Громадяни, які хотіли би придбати новий автомобіль, відтепер мають змогу оформити в цифровому форматі акт приймання передачі та довіреність на представника автосалону, який здійснить усі необхідні реєстраційні дії в сервісному центрі МВС замість людини. Тобто людині вже не буде необхідності після автосалону на транзитних номерах добиратися до сервісного центру МВС та проходити процедуру реєстрації. В свою чергу, це дозволило і зробити добровільним видачу транзитних номерних знаків. Тепер у водіїв буде можливість бронювати номерні знаки онлайн. Зараз власники автомобілів можуть забронювати номерні знаки через електронний кабінет водія на веб-сайті МВС. А вже зовсім скоро це можна буде зробити через застосунок «Дія». Заходячи в електронний кабінет водія, ви обираєте послугу бронювання номерних знаків, обираєте бажану комбінацію – платну або безкоштовну. За безкоштовну комбінацію ви сплачуєте 360 гривень за послугу бронювання та 10 гривень 80 копійок за кожен день бронювання. Ви маєте можливість забронювати їх аж на 10 днів, тобто протягом цього часу звертаєтеся до сервісного центру та присвоюєте обрану вами комбінацію на власний транспортний засіб. Що стосується платних номерних знаків, то і вони коливаються в ціновій категорії від 4800 гривень до 36 тисяч гривень. Це нововведення стосується тільки тих номерних знаків, які наявні на веб-сайті головного сервісного центру МВС у будь-якому територіальному сервісному центрі. Однак в майбутньому ми очікуємо на розширення функціоналу, і відтак ми будемо мати можливість громадянина обрати дійсно бажану комбінацію з відповідними літерами та відповідними ним переліком чисел в цьому номерному знаку. Однак вже восени на майбутніх водіїв чекають зміни, які стосуватимуться здачі теоретичного іспиту.